Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні за прогнозами метеорологів погода буде похмурою, дощовою. Також гримітимуть грози. На півдні, сході та заході країни можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 20 до 30 градусів тепла. Переважатиме північно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропонують дізнатися за мить. У центральних областях України скрізь пройдуть грозові дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 22 до 26 градусів. Термометри у Вінниці та Черкасах покажуть 22-24 градуси. 24-26 тепла буде вдень у Кропивницькому. На півдні країни переважатиме малохмарна погода. Дощі із грозами пройдуть у Миколаєві та Одесі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 26 до 30 градусів. Термометри у Запоріжжі та Херсоні покажуть 28-30 градусів. 26-28 тепла очікується в Одесі. У Миколаєві та Сімферополі повітря прогріється до 27-29 градусів. На сході України синоптики прогнозують малохмарний погожий день. Лише Дніпро відзначиться грозовими дощами. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 25 до 29 градусів. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі, Донецьку та Харкові зафіксують 27-29 тепла, 25-27 градусів очікується у Луганську. На заході України погода буде похмурою, дощовою. В усіх без виключення областях пройдуть грозові дощі. У Львові, Луцьку та Рівному можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься від 20 до 24 градусів. Термометри у Львові зафіксують 20-22 градуси. 21-23 буде у Івано-Франківську та Луцьку. 22-24 тепла очікується в Ужгороді. Вдень у Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому ртутні стовпчики триматимуться. Позначок 21-23 градуси. На півночі України новий день буде похмурим, вологим, дощі із грозами пройдуть скрізь. Температура повітря загалом коливатиметься від 22 до 24 градусів. Отже, термометри у Житомирі, Сумах та Чернігові зафіксують 22-24 градуси тепла. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині очікується хмарна з проясненням погода. Подекуди пройдуть дощі та гримітимуть грози. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 16 до 28 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі та Шишаках покажуть 18-20 градусів. 19-21 тепла очікується у Миргороді, Диканці та Решетилівці. Метеорологи прогнозують дощі із грозами. У Диканці та Решетилівці ймовірні прояснення. Температура повітря вмащується, становитиме 24-26 градусів. 22-24 тепла має бути у Нових Санжарах та Кобиляках. 20-22 у Козельщині. Новий день буде погожим, малохмарним. Термометри у Карлівці та Чутовому зафіксують 26-28 градусів, 20-22 у Котельві. 18-20 тепла має бути у Зінькові. Очікується сонячна, малохмарна погода. У Зінькові пройдуть опади. Температура повітря в Оржиці та Глобному становитиме 18-20 градусів, 16-18 у Семенівці. Вдень у Кременчуці 19-21 тепла, 20-22 у Горішніх Плавнях. День буде похмурим, дощовим, також гримітимуть грози. У Кременчуці та Горішніх Плавнях ймовірні прояснення. Термометри у Гадячі та Чорнухах покажуть 18-20 градусів, 19-21 буде у Лохвиці, 20-22 тепла очікується у Лубнах, 17-19 у Пирятині та Гребінці. День буде похмурим, у Гадячі, Лохвиці та Чорнухах пройдуть опади, у Лубнах можливі прояснення. Синоптики для Полтави прогнозують похмуру дощову погоду, також гримітимуть грози. Термометри по місту вночі зафіксують 13-15 градусів, день 24-26 тепла. У Києві у середу 4 вересня пройдуть дощі із грозами. Температура повітря у столиці вночі становитиме 10-12 градусів, день 22-24 тепла. Вітер буде північним 3-8 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром.
4 вересня 1888 року американець Джордж Істман отримав патент на фотокамеру, що заправлялася рулонною фотоплівкою, і зареєстрував торгову марку Kodak. Прагнення зробити фотографію масовим захопленням і максимально спростити цей процес стало головним стимулом розвитку компанії Kodak. Вдалих вам фото цієї осені та гарного настрою. Я прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».